У програмі «Ранковий кавер» на 9-му каналі «Нові резиденти». Кожного ранку ви маєте можливість послухати унікальний колектив – військовий оркестр оперативного об'єднання сухопутних військ у Східній Україні, скорочено ОК «Схід». Територія відповідальності – військово-сухопутна зона Дніпропетровської, Харківської, Донецької та Луганської областей. Управління оперативного командування розташоване у місті Дніпро. Тут же базується і оркестр. Всі його музиканти служать у Збройних силах України. Всі мають військові звання і вміють те саме, що і бойові офіцери. І навіть більше. Додатково всі мають музичну освіту, володіють різними інструментами, деякі співають. Керує оркестром військовий диригент капітан Олександр Жарій. В репертуарі не тільки марші та патріотичні композиції. Підіймати дух оркестранти готові і світовими хітами, і ретро-музикою, і святковими попурі. Вмикайте 9-й канал о 8-й ранку по буднях і прокидайтеся із музикою.